Щорічно восени відзначається Всесвітній день прибирання. Відтак представники влади разом із екоактивістами виходять на екологічні толоки. Хмельницькі студенти також долучились до прибирання прибережної зони річки Кудрянка. Ми не задумуємося, але якщо подивитися, скільки з пластика і стільки пляшок в річках, от вони пересихають не тільки через те, що клімат змінюється, а от ця людська недбалість, якщо спустити річку, ми побачимо, що осідає на дно, і якщо ми подумаємо, що буде через 20 років, коли це все стане розкладатися, тому що ми знаємо, і ПЕТ-пляшка, і скло розкладаються більше і 50, і 100 років, то це дуже страшна картина. Студенти Хмельницького національного університету та фахівці управління екології не побоялись взяти до рук рукавички та сміттєві пакети, аби розчистити цю зелену місцину Хмельницького. Я сьогодні вперше долучилась до акції, але наша кафедра нас запросила, запропонувала нам, і ми також захотіли взяти в цьому участь. Навіть 2 роки тому ми були тут вже саме, тут було втричі більше сміття. Втричі. Цього року відносно мало. Напевно, краще було б поставити урни, і люди б не мали совісті викинути просто сміття, а забирали б його в урни або з собою, і тоді було б менш потрібні такі акції. До прибирання узбережжя Південного Бугу та його приток долучились не лише колективи закладів та установ, а й громадські ініціативи та просто небайдужі містяни. Багато людей долучились до акції. Ми зініціювали її з нагоди цього дня, який відбув вже з 1996 року, його святкує Всесвітня організація. От. І багато людей долучились, досить приємно. Студенти нам відгукнулись досить швидко, ми їм тут розказали про карантинні обмеження. Пляшки, ПЕТ-пляшки, скло, папірці, все, що ви бачите. Там буде схил, піднімаємося до схилу, до дороги, і мішки складаємо, трактор забере. Сьогодні проблема засмічення побутовим сміттям річок, морів та навіть океанів світу набрала глобальних масштабів. І загроза лише набирає обертів, адже водойми, як і будь-який живий організм, потребують належного догляду для нормального існування. Як ми всі знаємо, засмічення водних об'єктів призводить до погіршення його стану. Це кожен водний об'єкт, це так, як живий організм. Якщо щось, якийсь орган не функціонує, то і виходить, страждає повністю весь організм. Тому ми потім наблюдаємо і явище за море, задухи риби, і різні хвороби водних біоресурсів. Проблема стоїть на загальнодержавному рівні. Тому що все одно, окрім цього сміття, є ще різні скиди, стоки, викиди промисловості, побутові та інші. Врятувати водойми та довкілля в цілому можуть найпростіші речі. Головне – бути свідомим та пам'ятати, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.